Загальна сума заборгованості по заробітній платі в Україні сягає майже 3 мільярди гривень. Ми звикли вважати, що це проблеми нашої держави, і Європи це не стосується. Нещодавно у місті Ліверпуль робочий зруйнував готель, на будівництві якого працював. У день здачі будівлі він сів на екскаватор і проїхав готель наскрізь. Таким чином чоловік помстився роботодавцю, який не доплатив йому 600 фунтів зарплати. Не завжди краще там, де нас немає.